Протягом місяця на базі тренінгового центру ГУНП Полтавської області відбувалися навчання поліцейських із різних областей України, в тому числі з розділів патрульної поліції, за програмою інструкторів особистої безпеки, які розробила, працювала канадська поліцейська місія в Україні. Чому саме Полтавський тренінговий центр був обраний для виконання цих завдань? Тому що він має всі належні умови для комфортного проживання, комфортного навчання цієї категорії осіб. І більш того, всі інструктори особистої безпеки ГУНП Полтавської області мають відповідні сертифікати і мають право навчати таких самих інспекторів, інструкторів в інших областях. Основний напрямок – це був тактика самозахисту поліцейських і відповідна фізична підготовка. Ми проходили курс інструкторів з особистої безпеки, який включав в себе застосування спецзасобів, фізичної сили, як правильно поводитися з правопорушником, основні елементи затримання і також відпрацювання на базі сценарію. Ці інструктори особистої безпеки, вони мають право навчати будь-якого поліцейського в відповідній області, там, де вони будуть працювати, проводити заняття з фізичної підготовки, з тактики самозахисту, з тактики дій в типових екстремальних ситуаціях і, відповідно, інші напрямки функціональної підготовки поліцейських. Я інструктор з вогневої підготовки та медичної підготовки, зараз отримав сертифікат інструктора з особистої безпеки і також буду навчати людей на основі сценаріїв. Не всі отримали навчання за вказаною програмою. Значить, приблизно 5 осіб були відраховані через те, що вони не витримали навантаження, які запропонував тренінговий центр ГУНП Полтавської області. Дуже гарний курс, багато знань, дуже багато елементів нових. Навіть не всі витримали навантаження. Закарпаття, Луганська, Донецька область, Харків, майже вся Україна. Це методика, яку використовують у Канаді, у Штатах, тобто на основі сценарію. Є якийсь сценарій, і ви, як поліцейський, вам дають фабулу, ви маєте його пройти, відповідно, правильно, застосувавши той чи інший засіб втручання.